Якщо ви коли-небудь чули про Жмаринку, то точно знаєте, що тут живуть дуже талановиті діти. Вони займаються творчістю і спортом у різних гуртках та секціях, а для їхнього розвитку створюють комфортні умови. Недаремно Жмаринка славиться цілою плеядою видатних митців, імена яких навіть у Книзі рекордів Гіннеса. Управління культури і туризму Жмаринської міської ради підходить до збереження національної пам'яті і підтримки обдарованих дітей комплексно. Кожен конкурс для розвитку талантів присвячений до певної дати та особистості, про яку варто пам'ятати. Цьогоріч, у 125-ту річницю з дня народження відомого польського каскаря Яна Бжехви, справжнє ім'я Ян Віктор Лесман, який народився і зростав у Жмаринці, в публічній бібліотеці Жмаринської громади відкрили Академію пана Клякси, видали збірник дитячих казок та облаштували сквер із креативними лавочками по вулиці Павлова, 11. Як буде працювати академія? Що цікавого в ній? Академія буде працювати саме в Жмеринці. Це перша академія в Україні. І, до речі, пам'ятний знак пану Кляксу – це, здається, перший не тільки в Україні, а в світі. Тобто Жмеринка попереду. А академія буде працювати у нас і в бібліотеці, і в будинку культури, і в нашому музеї. Тобто по різним напрямкам. І, безумовно, будуть брати участь у різноманітних майстер-класах. Ми будемо запрошувати майстрів різного гатунку з різних країн світу. Ну і, безумовно, моїх казкових друзів. На честь видатного казкаря у місті щороку проводять конкурс казок серед дітей і молоді, а потім кращі твори друкують на сторінках книг. У цьому році першу збірку казок «Дружити, щасливо жити» управління культури і туризму допоміг видати місцевий підприємець Володимир Скрипник. Під час таких заходів глядачі мають змогу почути вірші Яна Бжехви в оригіналі польською мовою та в перекладі. У такий спосіб діти і дорослі краще знайомляться із творчістю видатних особистостей рідного краю і розвивають свої творчі здібності. На сьогоднішній день книги про пана Кляксу перекладені аж 16 мовами світу. А ось цікавий факт. Як ви думаєте, хто переклав книжку англійською? Ану? Її переклала найпопулярніша британська дитяча письменниця, так, авторка серії романів про Гаррі Поттера. Правильно, це Джоан Роулінг. І повірте мені, що багато деяких польських критиків тоді писали, що саме ця історія, коли пані Джоан перекладала, надихнула її на створення ось так низки творів, книжок про Гаррі Поттера. Цікаво, що ілюстрації до збірки казок також готують талановиті діти Жмаринської громади. Конкурс «Я малюю казку» був організований на честь видатного жмаринчанина Анатолія Базилевича, який свого часу проілюстрував «Енеїду» Івана Котляревського, а також твори Тараса Шевченка, Івана Франка, Григорія Квітки-Основ'яненка, Марка Вовчка, Степана Руданського, Михайла Стельмаха та багатьох інших видатних письменників. Усі учасники і переможці отримують подарунки за участь у конкурсах, а кращі малюнки стають ілюстраціями казок. Ще одним популярним конкурсом серед дітей і молоді на знак вшанування пам'яті легендарного жмаринчанина, мікромініатюриста Михайла Маслюка є конкурс «Мініатюр. Цілий світ на твоїй долоні». Діти з пластиліну та інших пластичних матеріалів виготовляють власні мініатюри і представляють їх на розгляд журі. Цікаво, що у цих конкурсах участь беруть не лише жителі нашої громади, а й молодь з інших областей України, а кращі роботи стають експонатами під час виставок в міському історичному музеї. Жмаринчани залюбки беруть участь у творчих конкурсах, які збагачують їхній внутрішній світ і знайомлять із творчістю видатних земляків. Про що була ваша казка? Про чоловіка, який зустрів дивного чоловічка, і вони разом долали нещастя. Я малювала до казки «Снодійне зілля» і я малювала дракона. Про що твоя казка? Про хлопчика, який розбив вазу. Це було ще давно, я був в першому класі. А продовжуєш казки писати? Продовжу. А яку ти хочеш написати казку? Розкажи. Розкажи. Про мене і про свою сестричку Катю. Ось вона. Всім добрий день. А про мене, про пана Кляксу напишеш? Чи про Капіталапченко?
Напишу. Дякуємо. Ще одним цікавим конкурсом у Жмеринці є щорічний фестиваль «Театральна палітра казок». Талановиті актори Центру культури і дозвілля, публічної бібліотеки і творчих арт-студій громади знайомлять глядачів театру зі світом казки, персонажами за мотивами творів Яна Бжехви та переможців конкурсу казок у Жмеринці. У такий спосіб діти не просто вигадують власні казки, ілюструють їх, а й презентують їх під час вистав. П'єси з повчальним змістом вчать цінувати дружбу, вселяють надію на перемогу добра над злом і дозволяють повірити у диво.